все, скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття. Ви робите свої найперші кроки у самостійне і складне життя. Воно складне, та тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є. Когось у нім ждуть успіхи і слава, когось лиш будні, кожному своє. Буває, що й упасти доведеться, побути під палаючим вогнем. Та сильний знов на ноги підведеться, не житиме всього одним лиш днем. А буде розвиватися, творити і відчувати всі вітри в лице. То ж тільки так на світі треба жити, і нагороду матимеш за це. У цій борні здобудеш світлу долю, для тебе будуть оди і пісні. Життя – ріка, а не стежина в полі, потрібно втриматись на бистрині. Тому живіть активно, повну силу, і хай як важко, але треба йти. Із ситуації виходити уміло, при цьому честь і совість зберегти.